УКРОП іде на місцеві вибори. Рішення з'їзду Українського об'єднання патріотів, який відбувся у Києві 12 вересня, ухвалив рішення про висування команди у місцеві ради по всій країні на виборах 25 жовтня. Українське об'єднання патріотів УКРОП – це не проект під вибори, а партія, яка створюється надовго. Про це заявив голова політради Геннадій Корбан. Зараз багато говорять про форму, про зовнішню атрибутику партії фінансування, але головне – це суть. Суть – це наша ідеологічна платформа. Ми не проект, ми партія, яка створюється надовго. Він підкреслив, що лідер партії буде змінюватися щороку. Також, за словами політика, партія буде набирати молодь, діятимуть соціальні ліфти, рейтингування, і кожна людина, яка себе проявлятиме, матиме кар'єрне зростання. Прийнято рішення, що партія йде на місцеві вибори по всій Україні, в тому числі Івано-Франківська область. Всі міста, райони ми будемо виставляти кандидати, будемо мати своїх мерів. Я вважаю, що дуже сильного мера ми будемо мати на посаду міського голови Івано-Франківська Шевченка Олександра Леонідовича, який зможе привести місто до порядку і зробити його сучасним європейським містом. Від УКРОПу ще нам. Також від УКРОПу ми будемо мати декілька мерів міст в районних центрах. Команда в міській раді, вона більше ніж на 90% складається з нових облич. Це люди, які ніколи не були ні у владі, ні в політиці, ні в представницьких органах влади, не були депутатами, всього декілька чоловік є таких людей. Тому ми сподіваємося на те, що свіжі обличчя, молоді люди, частина є досвідчених людей, що цей сплав буде доброю підтримкою, доброю опорою для майбутнього мера Івано-Франківська Олександра Шевченка. УКРОП виступає за очищення всіх гілок влади від корупціонерів, ухвалення на всенародному референдумі нової конституції. Нова держава Україна буде парламентською республікою, де президент матиме представницькі функції і не може вести політичну діяльність. Держава з мінімальною кількістю депутатів і чиновників, чиї рішення підконтрольні громадянському суспільству. В Івано-Франківську на посаду міського голови балотуватиметься Олександр Шевченко. Також УКРОП підтримує кандидатуру на посаду міського голови Тисмениці. Я переконаний, що всі попередні влади, які довели до того стану Україну, і та влада, яка сьогодні є в Івано-Франківську, повинні піти. А об'єднатись люди повинні в своєму патріотизмі і любові до своєї країни або до своєї місцини. Першочергово я вважаю, що потрібно вирішити питання, таке в нас є проблема вирішення черги в дитячий садочок. Ми плануємо з командою відновити роботу другого садочку, який колись був, повернути його в комунальну власність міста і відновити роботу, щоб не створювати такі для корупції можливості і щоб не було черги. УКРОП виступає за максимальну передачу фінансів та прав громадам, зокрема і право обрати силовиків, прокурорів та суддів. Захист держави покладається на професійну контрактну армію, резервні частини і добровольчі сили, а національна безпека гарантується правом громадян на володіння і носіння зброї. УКРОП за повернення окупованих територій, міжнародний трибунал над агресором і кримінальне покарання винних у розв'язанні війни з Україною, а також надання громадянства закордонним інвесторам та добровольцям, які боронять Україну.